Ну, по длинности. Я Куренко. Телефончики мобильные включены. Час стринку бежить. Сегодня мы с вами зустрічаємося, по-перше, в гарний день, День Святого Миколая. Я хочу вас всіх привітати з гарним святом, якого чекають наші дітки, бо всі з такою надією, що приходить Святий Миколай і зробив якісь гарні подарунки. Але я думаю, що дорослі не є виключенням, адже нам також приємно, коли ми один одному робимо якісь гарні несподіванки і один одному підтримуємо. Ну, це гарне свято, свято таке добре. Тому я всіх вітаю, бажаю всім міцного здоров'я, бажаю гарних друзів, гарних товаришів, тому що тепер переходимо до питання, яке ми зараз будемо з вами розглядати, яке змістить на наступний рік. Щоб багато часу не займати, я хочу зразу надати слово Олені Олександрівні. Ми зробимо презентацію бюджету на наступний рік. І так, як ми завжди казали, бюджет – це рішення, це живий організм, який в ході нашого життя носимо відповідні зміни, наскільки це буде вимагати і сьогодення, і потреби нашої громади, ну і ті законодавчі акти, які, можливо, будуть виникати вже в наступному році. Ну, прошу, Олена Олександрівна. Дуже доброго дня. Шановні депутати та присутні, запрошені, у нас традиційно вже такий захід, як презентація проєкту бюджету на наступний бюджетний рік. Сьогодні відбувається. Є певні зміни по відношенню до минулих років, я вам скажу про це подальшому, декілька слів. Хочу сказати спочатку, що проєкт вноситься на розгляд міської ради на підставі безпосередніх норм статей 75-86 Бюджетного кодексу України. Бюджет, проєкт бюджету міста та прогноз до 2023 року вже пройшов затвердження виконкомом. Це також передбачено законодавством безпосередньо і може вже бути поданий на розгляд депутата міської ради. Хочу сказати, що в розробці бюджету прогнозу і проєкту брали участь всі без виключення бюджетні установи міста, головні розпорядники, комунальні установи, комунальні підприємства, учасники бюджетного процесу, які відповідно до законодавства та практики встановлені, вже мають свою роль кожен на кожному етапі виконання, планування та звітування стосовно міського бюджету. Також прогноз і проєкт бюджету побудовані на макроекономічних показниках Державного бюджету України, які вже затверджено, якщо ви знаєте, я думаю, що знаєте. Також на підставі аналізу та прогнозу тенденцій бази платників податків міських, які в нас є, тенденції та змін законодавства поточного та перспективного. Декілька слів про макропоказники, які в нас враховані, можливо, ви десь повстикалися в засобах масової інформації, але ж це має також вплив на наш бюджет, тому треба це зазначити тезово. Зростання ВВП в нашій державі заплановано на рівні 3,7% на поточний рік. З цього показника також і економічний потенціал розраховується всієї держави, також і наш місцевий потенціал економічний, який в нас є в місті. Зростання споживчих цін у нас заплановано, цей індекс інфляції на 5,5% на 2020 рік. Ну, на цей рік, хто знає, очікується офіційний 4,3%, неофіційний від 8 до 10 рівень інфляції в державі. Курс долара, він встановлений в державному бюджеті України 27 гривень. Цей показник, він не відображає, ми бачимо, реального курсу долару, але він завжди є, тому що від цього показника розраховуються доходи та видатки Державного бюджету України, в тому числі такі, як експортно-імпортні операції та інше. Тому такі питання часто бувають, чому такий курс долара, який він не зовсім реальний на сьогоднішній день. Середньомісячна номінальна заробітна плата працівників, вся загальна по Україні, на 3 роки, ви бачите, спрогнозована, і на наступний рік вона становитиме за прогнозом державним 12 397 гривень. І мінімальна заробітна плата з 1 січня становить 4723 гривні, що є також базовою одиницею в розрахунку видатків бюджету, в тому числі нашого міського, і доходів, певні доходи в нас розраховуються від мінімальної заробітної плати, від її ставки, від числового значення. Значить, у нас традиційно ми проходимо 5 стадій бюджетного процесу. Триває ще стадія того поточного року, але вже розпочати в вересні місяці наступний бюджетний період, скажімо так. Зараз ми переходимо до другої стадії. Вже у нас було з вересня місяця розроблена
оприлюднення плану діяльності головних розпорядників коштів, були оприлюднені фінансові плани комунальних підприємств. Сьогодні вже оприлюднюються запити бюджетні, можна подивитися, кому цікаво, я там покажу в кінці, де це швидко можна знайти цю інформацію. Сам масив дуже великий цих матеріалів, але кому цікаво, можна подивитися там конкретно. Стадія звітування буде закінчуватися лише в квітні, березні-квітні наступного року, тому бюджетний рік, він такий, на відміну від календарного, дещо більше часу займає. Це все, всі ці стадії дуже ретельно, значить, у нас проходять. Стосовно самого бюджету, давайте перейдемо до показників. Значить, доходи бюджету, у нас бачите, що на макрорівні у нас якби така візуальне зменшення бюджету з року в рок, але це відбувається за рахунок зменшення частки трансфертів, які в нас є в бюджеті. Міжбюджетних, сама частка власних доходів бюджету має тенденцію до зростання. Трансферти у нас є, от тут структура трансфертів, бачите, що цього року у нас була 17 субвенцій та додаткова дотація, минулого року 19 субвенцій додаткова дотація у нас не було, на жаль. І на 10-й рік на старті бюджету заплановано 5 субвенцій, ну протягом року нам період, коли виконуватися буде бюджет, буде збільшуватися кількість трансфертів. Там буде розподілятися, може, якийсь соцекономрозвиток, Державний фонд регіонального розвитку, якщо вам вдасться щось залучити, там обласні субвенції. Залишається у нас освітня субвенція на забезпечення заробітних плат для працівників. Медична субвенція, там, скажімо, два слова, дещо скорочується, дещо в 4 рази. Додаткова дотація – це той ресурс, який завдяки наполегливій праці міської ради, міського голови був залучений до нашого бюджету. Цього року 8,7 мільйонів, наступного року 4,9, але ж скоротилася ця дотація на всю область, в 2 рази зменшилась, тому і розподіл також в 2 рази практично менше і по містах та районах Харківської області цього року. Доходи бюджету в нас традиційно, бачите, що податок з доходів фізичних осіб на першому місці, це традиційно для всіх місцевих бюджетів. Податкові надходження складають левову частку, неподаткові, невелику таку зовсім частку, і трансферти також, бачите, втрачають таке значення, як воно було ще там 3-4 роки тому, коли у нас 50% бюджету це були трансферти. Місцеві податки та збори, далі подивимося там більш подробно, така цікава тема, 39 мільйонів гривень, бачите, також дуже значний внесок в наповнення бюджету міста. Що стосується структури, такої графічної, то ми бачимо, як питому вагу кожного зважили з джерел наповнення нашого бюджету. Податок з доходів фізичних осіб, бачимо, що також має тенденцію до зростання, фактичне перевиконання цього року ми бачимо. Відбувається ця тенденція, ми маємо надію, буде збиратися наступного року. Спрогнозовано надходження податкового податку на доходи 153 мільйона гривень. Динаміка надходження єдиного податку також дуже добра. Щороку в нас збільшується кількість платників і самі значення монетарні, скажімо так. Це свідчить про те, що нормальний досить клімат для малого середнього підприємництва створюється, що безпосередня сплата єдиного податку – це є самий об'єктивний показник, так, як би мовити, клімату ділового в тому чи іншому населеному пункті або на той чи іншій території. Тому маємо прогноз 23 мільйони 400 тисяч гривень єдиного податку на надходження на наступний рік. Плати за землю також, не дивлячись на те, що це є проблемою, там я буду декілька слів скажу вам, про те, що не відбувається індексація землі вже скільки років і згідно норм прикінцевих податкового кодексу, там знов на кілька років наперед заможна фіксація. Це в нас інфляції перераховується на індекс інфляції, тільки земля в нас не вважається чомусь на державному рівні таким об'єктом для того, щоб її ціна була адекватна ринковою або там хоча б інфляційній. Тому, незважаючи на це, все рівно за рахунок оптимізації там і покращення якості роботи з платниками, з ефективності використання тих ділянок, які є в місті, прогнозується в нас зростання надходжень плати за землю. Воно фактично цього року відбувається, ви бачите на інфографіці, що на 700 гривень план перевиконаний. І маємо впевненість, що наступного року також тенденція збережеться. У нас в місті створено, всі знають, користуються, мабуть, послугами адміністративними різного рівня. І ці надходження, які поступають від цих створених на міської ради
установ, вони також місцевий бюджет зараховується. І також деякі, які не створені міськради, але також міграційна служба там перераховує. І є така тенденція також позитивна щодо збільшення цих платежів до бюджету міста. Так, на нерухоме майно є такий в нас, він колись був новим, вже минуло, вже він такий новий. 2 мільйони гривень – це платниками є фізичні особи, юридичні особи. Також тенденція позитивна, але тут ще є над цим працювати. Ставить нам керівництво завжди задачу поповнювати цей, цю частку. Є там ще резерви, ми вважаємо на це так. Власне, доходи бюджетних установ – це також ті кошти, які у бюджетні установи самі збирають на свої рахунки, відкриті можуть бути в казначействі або в банках. Тут бачите, що на таке планування, це таке правило, що не плануються доходи від благодійних внесків, грантів та дарунків, тільки виключно плати за послуги для основної діяльності. Ми бачимо, що фактично за 2019 рік очікуване виконання буде 17 мільйонів гривень, і розподіл теж також на інфографіці є. І маємо надію, що у 2020 році також частка благодійних внесків, грантів та дарунків за рахунок, в тому числі, грантової допомоги міжнародної, також у нас буде виконуватися на дуже доброму рівні. Доходи бюджету розвитку. Ну, тут надходження, хто не знає, хто знає, я нагадаю, що бюджету розвитку надходження в доходну частину за рахунок продажу землі та майна комунального, враховуючи те, що там обмежені ці ресурси і находження не дуже значні бюджети розвитку, але за рахунок фінансових інструментів, передачі загального фонду частини видатків, все рівно бюджет в розвитку видатків буде виконано, я вам зараз покажу, яким чином. У нас зберігається це таке негативне явище, реверсна дотація, вилучення частки доходів з бюджету міста до бюджету держави. Я нагадаю, що при розрахунку реверсної дотації не враховуються потреби громади, там, якісь зобов'язання, або там стан інфраструктури, або ще інше, щось інше, враховується виключно середньо такий загальний, зрівнялівка така своєрідна, рівень доходів на одного мешканця у відповідношенню до рідок по всій Україні, який доходів. Якщо є якийсь надлишок, то держава вилучає, от ми бачимо, цього року було, у нас вилучається 12 мільйонів, наступного року 10 мільйонів гривень буде вилучено. Ми всілякий зусиль приймаємо щодо цього, там пишемо і проекти змін во всі закони і їздимо. Ну, але ж для того, щоб вирівняти ті бюджети, які не дотягують навіть до середнього рівня, у нас є дуже багато навіть в Харківській області наші сусіди, які отримують базову дотацію, не можуть вийти на той рівень, треба десь вилучити, щоб розподілити між всіми, щоб було середній такий рівень доходів до фінансу бюджету. Це таке державне планування, таким чином відбувається. Місцевих програм включені на старті формування бюджету до видаткової частини. Прийнято їх може бути більше, але певні програми не потребують фінансування термінового, певні програми будуть включені вже в період виконання бюджету. Ну, це такий добрий показник. 45 мільйонів гривень на місцеві програми. Тобто левову участку має програма реформування ОСББ. І така тенденція всіх років, що ці видатки мають, як правило, збільшуються. Цього року, наприклад, вже 52 мільйони у нас видатків на програму. Також в проєкті бюджету, що розглядається, включені видатки на фінансування громадських ініціатив. У нас є громадський бюджет, всі, мабуть, всі знаєте, і конкурс «Разом майбутнє» обласний. 11 проєктів, які вже конкурс пройшов, вони там стали переможцями. Всі вони враховані видатки бюджету наступного року, тому маємо впевнені, що буде все виконано в повному обсязі. І разом майбутнє надано 35 проєктів на розгляд. Терміни цього конкурсу цього року як там змістилися, тому на етапі формування бюджету неможливо поки включити видаткову частину, але за рахунок залишків і перевиконання ми надіємося, що це все буде зроблено, коли переможці будуть обрані. Тому що 45% співфінансування разом майбутнє відбувається також з місцевого бюджету ці кошти. Так, житлово-комунальне господарство. У нас При формуванні проєкту на 2020 рік закладено 37,1 мільйон гривень. Це такий досить непоганий показник у порівнянні навіть з нашими сусідами там, або з минулими роками.
Всі ці видатки закладені в бюджет міста відповідно виключно до затвердженої депутатами Чугуївської міської ради програми житло реформування та розвитку житлово-комунального господарства. Всі позиції, які затверджуються, вони поступають, надходять до проєкту бюджету на фінансування вже. Минулого року, точніше, цього року. При затвердженні у нас було 28 мільйонів гривень, також це було непогано. Зараз вже 37,1. Тут можна дискутувати стосовно того, скільки ж потреба яка. Обрахунки конкретні важко зробити без проєктування, але реальна потреба, деякі спеціалісти там в житлово-комунальному господарстві обраховують і 400, і 500 мільйонів гривень для того, щоб зробити все за короткий термін і вийти на рівень такі 100% якості. Тому тут якби є нові, ми бачимо, що тенденція є до зростання, але треба збільшувати видатки, намагатися це зробити якомога швидко. І видатки бюджету розвитку. У нас є в бюджеті частина, яка спрямовується видаткова частина на розвиток. Тут в нас, хто не знає, хочу проінформувати видатки на інфраструктуру, на відтворення основних засобів, на зміцнення капіталу установа комунальних підприємств. Тут бачимо, при формуванні бюджету у нас заплановано 24 мільйони 800 гривень. Це і капітальний ремонт бюджетних установ, ДМЗ-8-2, загальноосвітні школи 1-2-4 там покрівлі, якщо я не ошибаюсь, я, Марина Володимирівна, виправить потім, якщо, тому що на рівні бюджету планується так в макрорівень. Це в нас і Кугіно-Башкирівська школа, ремонт актової зали, капітальний ремонт доріг, бачимо 7,9 мільйонів, Гвардійська, Зачуговська, якщо Костянтин Олександрович надасть інформацію конкретно по об'єкту. Також у нас придбання основних засобів заплановано, це і паровози, два, якщо я правильно. Це і в освіту, і швійні машинки, і холодильники, і пісочниці з дахами, які мають змогу закрити на, для того, щоб санітарно-гігієнічні норми витримати. Також забезпечення діяльності чоловіка вода там заплановано відповідно до програми, Костянтин Олександрович доповідав, це проєктування. Це забезпечення діяльності чоловіка тепло, придбання аварійного автомобілю, який там буде забезпечувати на случай аварії. Доступ спеціалістів швидкий і реконструкція виготовлення проєкту кошторисної документації. Цього треба постійно це робити для того, щоб потім подаватися десь, просити кошти в бюджетах іншого рівня, в обласному бюджеті, тому що ми завжди робимо, але проєкти за свій рахунок треба робити. І капітальний ремонт житлового фонду також заплановано 1,2 мільйона гривень. Хочу сказати, що вся інформація про бюджет міста, вона доступна на нашому сайті. У нас дуже великий і якісний розділ, який наповнюється, ну, намагаємося це робити оперативно. Тут є конструкція, як це знайти. Тут є всі ставки місцевих податків актуальні, всі пільги, які прийняті рішеннями міської ради, також актуальні. Тут є всі звіти, всі інфографіки, є тижневий звіт у нас, щотижневий звіт про виконання бюджету оперативний, можна подивитися. Також тут є інформація стосовно розробки предпроєктна та проєктна кожного бюджетного періоду. Бачите, там вже є цей рік, цей також є. Тому, якщо цікаво, заходьте. І якщо ви подивитесь, хтось зацікавиться, то на сьогоднішній день там 149 тисяч звернень до цих розділів цієї інформації. Тому ця інформація, вочевидь, є цікавою і це дуже добре. Є також група в Фейсбуці, ну, все, що вся інформація, яка є, яка там по технічних причинах не може бути вся розміщена, тому що навіть запити мають там близько 500 сторінок і не завжди можна їх відсканувати, тому запити всі розміщені будуть в форму 1, а іншу форму, кому цікаво, звертайтеся, ми не дамо. Така інформація, дякую за увагу, є питання? Є. Перший вопрос. Неужели у нас бюджет такой бедный, что детям сирот выделяют стипендию 300 гривен. Что это за 300 гривен для проживания на нынешнее время, а?
Ну, как, вот отпишем, вы сказали, 300, я бы не сказали, но да, информация такая, правильно? Российскую мову вам буду выкладывать, если при расчете бюджета была заложена норма, которая действовала. Сейчас есть идея добавить, на эту сессию вносится, поменять 500 гривен. Вот, на эту сессию, да? Мы же рассматривали, мы же на комиссии рассматривали. Второй вопрос. Теперь вот эти цифры, которые вы все высказали, хватает ли до конца года для оплаты бюджетом зарплату, медицинские оздоровления и отпускные? Да. По декабрь месяц. Все, что касается местного бюджета, все в полном объеме по декабрь месяц. Все, что касается государственного бюджета, вот я вам говорила по субвенции, там есть проблема, но будем ее решать. И третий вопрос. Вы здесь в частном беседе со мной об этом сказали, но хотелось бы, чтобы вы все услышали, что те вопросы, которые включены в ЖКХ на следующий год, полностью обеспечены финансами. Те вопросы, которые на комиссиях были рассмотрены, в программе реформирования жилищно-коммунального хозяйства озвучены, то, что туда вошло, то, что вы поддерживаете на сессии, все в полном объеме. Было подано в запыте бюджетным управлением. Так бюджет формируется. Он не как бы решение комиссии или программ, когда запад сформирован распорядком, все, что там в западе есть, все есть в бюджете. Я надеюсь, что в западе есть все, что было у вас на комиссиях обсуждалось, все, что вы... Спасибо. Да, потребы, конечно, мы довольняем участковые, я вам уже говорила, что тут как бы... 500 гривен все равно. Это не все выплаты сиротам, это же не все, что они получают. Дело в том, что мы тоже говорили о том, что необходимо повысить. Но это как раз категория деток, которая, будем говорить так, наша, это просто помощь, но мы не выплачиваем. Они получают очень серьезную поддержку со стороны государственного бюджета. Поэтому то, что мы платим, это не есть обязательная поддержка, да? Не вся, да. Это не есть наше обязательно. Это не обязательно мы должны платить. Я понимаю. Просто было наше желание хоть как-то деткам. Олена Олександровна, так до мене зараз дуже іде багато звернень від учасників бойових дій та чорнобильців з таким питанням, бо вони стурбовані, як буде вирішуватися питання безкоштовного проїзду в наступному році. Я бачу, що тут кошти виділені, 800 тисяч гривень. Але питання в іншому. Питання в тому, що дуже остро зараз таке питання стоїть, як буде вирішуватися знову питання проїзду в місті Харкові. Тому що зараз в місті Харкові картки ввели, да, і тому це є порушенням закону України про соціальні гарантії, соціальний захист учасників бойових дій та ветеранів, а також чорнобильців. Скажемо, в місті Києві такого нема. Я так розумію, що це питання може не до вас особисто, а скажімо, це більше такий загал широкий мене дає. Тому це питання треба вирішувати, бо воно все більше і більш актуальне стає. Дивіться, в нас в бюджеті, ви вірно це зазначили, що в нас заплановано 800 тисяч видатків. Це на перевізника міського, який нас здійснює в межах міста автомобільними шляхами перевезення, та міжміське перевезення. Що стосується, тут таке питання, його вже скрізь воно постає. А якщо поїде пільговик, наприклад, до Чернівців або до якихось там Львову, як це забезпечити? Це проблема державна, вона не вирішена державою. Якщо на державному рівні пільга буде забезпечена, то в будь-якому місці України територіально пільговик має право їм користатися, йому не важливо, чи там заклав бюджет того села чи того міста ці кошти. На сьогодні є, в нас там вже навіть зверталися до УСЗН люди, які там з цими картками, право користатися пільгою, у вас є, незалежно від того, є у вас картка чи нема. Воно не залежить від того, чи бюджет передав кошти, тому що технічно передати кошти з міського бюджету в 12 тисяч бюджетів України неможливо. Розумієте? Якщо ви забажаєте... Я розумію, але питання таке є. Пільговики це не затребувати. Якщо ви маєте право, то ви маєте безкоштовно їхати. А як це буде вирішуватися коштами якими? Закон не обмежує вас, якщо є кошти. І до речі, в Харкові там же є картка, скільки разів там, 20 поїздок чи 50 поїздок. Закон не обмежує навіть право, скільки разів ви маєте їздити. Їхати ви маєте в будь-якому разі, якщо там хтось обмежує, це треба якось зафіксувати.
право, а як буде вирішитися питання фінансове, от коли воно постане минулого року, наступного року, ми маємо надію, що держава може ж зрозуміє, що так воно не спрацює, що бюджет місцевий за свого громадянина буде сплачувати. Це будемо казати так, це теоретично отак, да? А практично ми розуміємо, що в цій жінці є питання. Після нового року у нас буде спільна зустріч з заступником мера Харкова якраз з цього питання. Як нашим підтримку? Так саме міста, які знаходяться навколо Харкова, як ми будемо взаємодіяти, сьогодні дійсно ці питання ми що ж будемо вирішити? Може, треба якісь роз'яснення в засобах масової інформації гроші зробити? Зробити є роз'яснення, які зробити у нас в місцевих засобах масової інформації, може, якісь роз'яснення треба. Давайте ми після тієї зустрічі робочої, яка буде зразу після нового року, потім ми до цього питання повернемося. Я вопрос по ЖКХ. Скажите, по Зачаговке больше всего интересует, там начатый вот этот ремонт водопровода и коллапс с тротуарами совсем на свете. Заложены, не заложены деньги как бы по этому вопросу, чтобы привести все в порядок? Потому что ну, людей пора, что у нас окраины и город Чугуев одинаковые жители, а то там люди как брошены. Заложены выдатки в размере миллиона гривен. А тротуарами? На тротуар. По когда? Улиці Зарожинської, Зачаговська. Від поста Гайну, від КНС-2 до... А приблизительні сроки, коли це буде зроблено? З весни. З января місяця. Проєктування, це тендерна процедура. Весною це буде робитися? Ну, коли, так. И меня интересует вопрос по поводу ливневки на Каляево. Что мы ждем? Сколько там надо еще, чтобы шин порвали люди? ДТП. Это незаконченный объект. Ну я понял. Вот такая ливневка стоящая. Областные кошти. Мы написали листа за підписом Галини Миколаївни с просьбой завершить будівництво. Цей объект є в программе областной по соцэкономрозвитку. І цей об'єкт є як незавершений. І для завершення будівництва, згідно проєктно-кошторисної документації, яка була виготовлена у 2018 році, ще потрібно дофінансування в розмірі 5-8,5 мільйонів гривень. Так у меня вопрос. То есть получается, пока с области денег не выделят, оно вот так будет стоять. Можно колеса рвать и все остальное. Давайте как-то оградим, я не знаю. Це об'єкт незакінченого будівництва. Про це писалося і взагалі-то по незакінченому. Ви ж коли в дом заходите і у вас йде ремонт, ви ж не помните, як щось сняли унитаз, ви ж не ходите на пусту дірку, то можна не їздити. Ну це можна їздити. То зроблено так, щоб можна було хоч трохи проїхати. Бо це така дорога важлива для нас. Так як? Давайте ограничимо цю ливневку каким-то знаком, тоді, щоб люди бачили. Не видно просто, Аліна Ніколаївна, я скажу, що їхав лично, бачив, як відбувається. Виходить, ти практично колесом туди, якщо бачиш, все. Ти його не то, що розорвеш, ми просто переживаємо за життя людей. Якщо сьогодні на етапі розподілу, я думаю, що десь в перших числах января, ну, в течение января, да, розпорядок коштів, якщо вони не вичерпають наші пожелання, ми потім просто ливневки выведем на уровень дороги, потому что другого выхода нет. Вот, там надо армирование, там надо, почему ливневки, собственно говоря, выше, чем поверхность дороги. Если не будет финансирования, о котором сказал Анатолий Александрович, мы ливневки утопим до уровня существующего покрытия. Да, спасибо. Еще пытание? Дякую за увагу. Здесь начинаем. Николай Григорьевич, зарегистрируйтесь, пожалуйста. У него праздник, ему сегодня... Можно без регистрации. Николай. Пожалуйста, выключите звук у телефона своих мобильных. Thank you.
город, который стоит над концом. Не раз из руин возрождался трудом наших дедов, отцов. Скажите, вы знаете город, где Репин родился и жил, и кистью своей простой, но волшебной шедевры народу дарил? Этот город мой Чугуне, здесь мои друзья. Этот город мой Чугуне, не любить нельзя. Мы дмеваться, все кружаться, дружим мы с тобой. Пусть расцветает, становится краше город мой. Які святкували свій день народження в місяці Київ. Саме головне, від всіх бажаю міцного здоров'я, наснаги, добробуту. Хай все буде добре в вашому житті. Вітаємо. Нашого пленарного засідання ми можемо дякувати наших колег за те, що знов-таки в міжсесійний період дуже багато робиться добрих справ, і всі це бачать, і хочу сказати всім огромне спасибо за те, що просто є желання допомагати, знаєте, і не просити, я завжди желаю дітей возможности всем помогать, и никого не просить помощи. Но коль такие люди есть, которые нуждаются в помощи, есть те люди, которые могут помогать, это хорошо. Ну, спасибо всем большое. Так, Рещенко Евгений Александрович, допомогу в вирішенні соціально-побутових питань для однієї із багатодітних сімей нашого міста, і мама є одинокою. Овчаренко Руслану Юрійовичу за організацію благодійного заходу, який був організований для допомоги в лікуванні дитини Лісовського Артема. Хочу подякувати нашого колегу за сприяння, за допомогу в організації поїздки в зону АТО Маслова Віктора Івановича. Сьогодні добрі колеги, професійні свята випадають і на наш робочий день, тому від всіх нас хочу привітати нашого колегу, який сьогодні святкує своє професійне свято, Ліхачов Роман Борисович. Ёлочки, подарю. Так, еще раз.
Вышку и выставляете. Посмотрим, выложишь или нет. Выставляться когда будет? Да это вообще серьезно. Так, сегодня вправе, сегодня вправе. У нас с вами порядок денний, який сьогодні налічує 67 питань, це все з різним. Є необхідність зачитувати мені порядок денний? Ні, немає. Всі питання, які ми сьогодні включили до порядку денного, вони були розглянуті на всіх депутатських комісіях. Пропозиції не надходило, так, але є пропозиції відносно самого порядку денного, до якого ми також включаємо ще два питання додатково. Так, є необхідність їх зачитувати? Ви знаєте. Так, тоді, шановні колеги, у мене є пропозиція проголосувати за порядок денний в цілому і з додатковими питаннями, які ми сьогодні плануємо з вами розглянути. Не заперечуєте? Ні. Голосуємо. Хто за, будь ласка. Проти утримались немає, порядок денний затверджено, тому переходимо до розгляду питань порядку денного і розглядаємо перше питання. Воно було розглянуто в усій депутатській комісії, попереджень зауважень не було, є необхідність відповідати? Немає. Тоді я ставлю на голосування, будь ласка, прошу. Проти утримались, приймається. Наступне питання. Також заперечень, зауважень не було. Шановні колеги, я ставлю на голосування. Прошу визначатися. Проти утримались, немає. Рішення прийнято. Наступне питання. Так, було відпрацьовано і були надані відповідні зміни, тому пропонується на голосування проєкт зі змінами. Хто за, будь ласка. За 24, проти немає, утрималось немає. Наступне. Дане питання розглядалося на всіх депутатських комісіях. Зараз є запитання? Голосуємо. Голосуємо. За 24, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Дане питання розглядалось, зауважень не надходило. Будь ласка, якщо є зараз запитання, якщо немає, то голосуємо. За 24, проти немає, утрималось немає. Наступне питання, номер 6. Зауважень не надходило. Будь ласка. Голосуємо. За 24, проти немає, утрималось немає. Наступне питання. Наступне питання. Зауважень не надходило. Будь ласка, голосуємо.
За 24, проти немає, утримались, немає, рішення прийнято. Питання номер 8. Тарас Іванович, я побо... Давайте правильно. Там нема суттєвості? Ні. Сейчас Роман Борисович хотел по этому питанию. По программе ЖКХ очень хочется, чтобы несколько пунктов были выполнены. В первую очередь у нас впереди зима, неизвестно, когда сессия в следующий раз соберется. Тротуаров, насколько я понял, за зиму на Зачаговской горе не появится. Люди там идут непосредственно по трассе. Так вот, очень бы хотелось, чтобы была организована работа так, чтобы или там знак появился, снижающий скорость, или посыпано это было, или ну, каким-то образом мы там пешеходное движение все-таки сделали. Потому что с тем разводом, как едут оттуда, и учитывая, что тротуара вообще нет, этой дороги частично нет, можно получить несколько ДТП и пострадают от них наши жители города. Я прошу, чтобы Чугуевский коммунальный комплекс совместно с отделом ЖКХ разработал программу именно четко по Зачаговской горе, каким это образом будет организовано в зимний период там перемещение жителей. И по ЖКХ есть вторая просьба, все-таки, чтобы наконец-то решили те кучи, которые недалеко от 6-й школы находятся, вот почему их отдел образования не может вместе с ЧКХ разобраться, кто как вывезет, кто кому заплатит и все остальное. Я думаю, надо как-то эти два отдела собрать вместе с коммунальным предприятием, чтобы они все-таки решили и вывезли эти кучи, потому что они уже скоро будут тяжелые нереально из-за снега. Спасибо. Так, протокол, відповідальні посадові особи, вони в залі присутні, ви чуєте, давайте включати так, що до вас не буде цього приводу. Відносно самої дороги, тротуар, в плані є на ремонт, і будемо, планували тротуар зробити як тимчасовий сплит, але спеціалісти сказали, що це недоцільно. Тому врахувати питання зимового утримання. Керівник тут, хочу висувати всі заходи, щоб було там зручно. Так, шановні колеги, питання 8 проголосовано, так? 9 питання. Так, пропозиції. Голосуємо всі, прошу. «24, проти утримали, сприймається». Так, питання за номером 10. Може ставити на голосування? Так. Голосуємо. Хто за, будь ласка. «24, проти утримали, сприймається». Питання за номером 11. Ставлю на голосування, заперечень, зауважень не було. Хто за, прошу визначатися. «24, проти утримались, приймається». Питання за номером 12. Заперечень, зауважень не було. Колеги, ставлю на голосування. Визначаємось. «24, проти утримались, приймається». Питання за номером 13. Також заперечень, зауважень не було. Колеги, ставлю на голосування. Прошу. «24, проти утримались, приймається». Питання за номером 14. Заперечень, зауважень не було. Ставлю на голосування. «24, проти утримались, приймається». Питання за номером 15. Заперечень, зауважень не було. Ставлю на голосування. 24, проти утримались, приймається. Питання за номером 16. Заперечень, зауважень не було. Ставлю на голосування. 24, проти утримались, приймається. Питання за номером 17. Заперечень, зауважень не було. Хто
За, прошу, будь ласка. Двадцять чотири проти, утрималися, приймається. Питання за номером 18. Так, пропозиції, зауважень не було, ставлю на голосування. Двадцять чотири проти, утрималися, приймається. Питання за номером 19. Також відпрацьовано, ставлю на голосування, прошу. Двадцять чотири проти, утрималися, приймається. Питання за номером 20. Також проект рішення відпрацьований. Голосуємо. Двадцять чотири проти, утрималися, приймається. Питання за номером 21. Так, заперечень, зауважень не було. Ставлю на голосування. 24 проти, утрималися, приймається. Питання за номером 22. Заперечень, зауважень не було. Ставлю на голосування. 24 проти, утрималися, приймається. Так, питання за номером 23. Всі питання були відпрацьовані. Проєкт рішення є. Прошу визначатися за голосування. 24 проти, утрималися, приймається. Так, наступне 24 питання. Його також розглянули, презентували, всі запитання були відповіли. Ставити на голосування. 24 проти, утрималися, приймається. Наступне питання. 25 також було розглянуто. Ставлю на голосування. Прошу, шановні колеги. 22 проти, 0, утрималися, 2. Рішення прийнято. Так, 26 питання, будь ласка. Так. Питання розглянуто, пропозиції немає, ставлю на голосування. 27 питання, 24 проти, утрималися, немає, 27. Так, заперечень, зауважень не було, було задане проєкт рішення, прошу визначатися. 22 проти, 2, утрималися, 0, рішення прийнято. Так, наступне питання, будь ласка, шановні колеги. Питання також було розглянуто. Так, прошу, ставлю на голосування, прошу визначатися. 1 проти, 3, утрималися, 20, рішення не прийнято. Наступне питання 29. Так, відпрацьовано, ставлю на голосування, прошу визначатися. 5 проти, 1, утрималися, 18, рішення не прийнято. Наступне питання. Відпрацьовано, ставлю на голосування, прошу визначатися. 23 проти, утримався, 1, прийнято. Наступне питання також відпрацьовано. Прошу, ставлю на голосування, прошу визначатися. 24 проти, утрималися, рішення прийнято. Питання за номером 32, будь ласка.
також відпрацьовано в прошлом. Ставимо голосування. «23, проти 1, утрималось 0, прийнято рішення. Наступне питання. Так, також відпрацьовано, пропозиції не було, не було, ставлю на голосування, будь ласка. «23, проти 1, прийнято. Наступне питання, 34. Так, шановні колеги, це питання відпрацьовувалось. Прошу визначатись з голосуванням. За 1, проти 1, отримали 22, відхилено рішення. Наступне питання, будь ласка. Також відпрацьовувалось. Прошу визначитися з голосуванням. За, проти, 1, отримали 17, рішення не прийнято. Наступне питання, 36, будь ласка. Так, відпрацьовано це питання, ставлю на голосування. «24, проти, утримались, прийнято. Наступне питання, будь ласка. Також відпрацьовано, пропозиції не було, ставлено голосування. 22, проти, утримались, 2, прийнято. Наступне питання. Ставлю на голосування, воно також відпрацьовувалось в комісії, будь ласка. 23, проти, утримався 1, рішення прийнято. Наступне питання. Так, ставлю на голосування, прошу визначатись. За 5, проти, 1, утримався 18, відхилено. Наступне питання, будь ласка. Також відпрацьовано. Ставлю на голосування. «23, проти, утримався 1, рішення прийнято. Наступне питання. Також відпрацьовано. Ставлю на голосування. 23, проти, утримався 1, прийнято. Питання за номером 42. Так, це питання також було відпрацьовано. Ставлю на голосування. 23, проти, утримався 1, рішення прийнято. Так, наступне питання. Так, 23, проти, утримався 1, рішення прийнято. Наступне питання. Також відпрацьовано, ставлю на голосування. 22, проти, 1, утримався 1, прийнято рішення. Наступне питання, будь ласка, прошу. Також відпрацьовано, прошу визначати з голосування. 2, проти, 2, утримались 20, рішення відхилено. 46 питання, будь ласка. Так, відпрацьовано, ставлю на голосування.
23 проти 1 утримав, проти 0 утримався 1, рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка, також від Петюна, прошу визначитись з голосуванням. Один проти, один отримали 22, не проходить рішення. Так, наступне питання, будь ласка, відпрацьовано. Так, ставлю на голосування, будь ласка. Проти утрималися, рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка. Так, дане питання відпрацьовано, будь ласка, прошу. Проти утрималися, рішення прийнято. Так, наступне питання, будь ласка. Також відпрацьовано. Ставлю на голосування. Проти утрималися, рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка. Так, відпрацьовано. Ставлю на голосування. Проти утрималися, прийнято. Наступне питання. Також відпрацьовано, ставлю на голосування. Проти утрималися, приймається. Наступне питання. Так, ставлю на голосування. Проти утрималися, приймається. Так, наступне питання. Також відпрацьовано, ставлю на голосування. 24 проти утрималися, приймається. Наступне питання. Відпрацьовано, ставлю на голосування. 24 проти утрималися, приймається. Так, наступне, будь ласка. Також це питання відпрацьовано, ставлю на голосування. 24 проти утрималися, рішення прийнято. Наступне, будь ласка, прошу визначатися. Наступне. 24 проти утрималися, приймається. Наступне питання, будь ласка. Також відпрацьовано, ставлю на голосування. 23 проти утримався, 1 прийнято. Наступне, будь ласка. Також питання відпрацьовано. Прошу визначатись голосування. 2 за, проти, немає, утрималось 22, не проходить рішення. Наступне питання, будь ласка. Так, це питання також відпрацьовано. Прошу, будь ласка, визначатись голосування. 24 проти, утрималось, немає, прийнято. Наступне питання. Також відпрацьовано, прошу голосувати. 23 проти, утрималось, 1, рішення прийнято. Наступне, будь ласка, питання. Також відпрацьовано, голосуємо.
24 проти, 1 рішення прийнято. Так, наступне питання, будь ласка. Також від телефону, прошу. «24 проти утримались, приймається. Наступне питання. Також відпрацьовано. Прошу визначатися. «12 за, проти немає, утримались 12 також і рішення не проходить. Наступне питання. Так, питання відпрацьовано. Ставлю на голосування. Прошу. «24 проти, утримались, рішення прийнято. Так, наступне питання. Відпрацьовано. Прошу, ставлю на голосування. Прошу. 24 проти, утримались, рішення прийнято. Так, шановні колеги, додаткові питання, які ми з вами включили до порядку денного. Так, перше із числа додаткових. Це питання також розглянуто, тому я ставлю на голосування, прошу визначитися. «24 проти, утримались, приймається. І наступне додаткове. Також воно було відпрацьовано. Ставлю на голосування, прошу визначитися. Так, 24 проти, утримались, рішення прийнято. Так, шановні колеги, ми питання, які з вами планували, ми розглянули. В нас зараз сильні змоги, що будуть запитання, будь ласка, можете задати. Сьогодні у нас ще такий досить насичений день. З порядком сьогоднішньої нашої роботи ми ознайомлені, тому прошу, щоб на сьогоднішній весь робочий графік відпрацювали. І відкрили новорічну ялинку всі разом. Так, і якщо дозволите, зараз я надаю слово, якщо дозволите, Наталія Степановна, зараз буде цей розділ вести з вашого дозволу. Спасибо. Очень хотелось бы, чтобы на следующую сессию мы сюда пригласили начальника полиции, прокурора города. Потому что меня не устраивает, как и многих жителей, то, что наше коммунальное имущество безбожно уже просто воруется. Никто ничего толком не расследует. И только мы беседовали здесь не за круглым столом, а пусть приходит и отчитывается на сессии, как это предусмотрено по закону. Зачем нам полиция, которая не работает? Фактически мы имеем массу коммунального имущества, которое украдено, и на данный момент практически ничего не возвращено, люди не найдены и просто, ну, я считаю, полиция бездействует по коммунальному имуществу. Но повторюсь, до этого просьба вот в очередной раз дать список коммунального имущества, по которому мы обращались, которое украдено, по коммунальному имуществу, которое не принято никакие решения, чтобы мы понимали предметно, конкретно, с цифрами беседовали. Когда обращались, какое было заявление, какие они у нас мероприятия осуществили. Уже пора нашу полицию чуть приводить из спящего состояния в более рабочую. Это первый момент. И второй есть момент. Я все-таки хотел бы, чтобы у нас конкурсные тендерные-комитеты при осуществлении закупок, как также отделы, обращали внимание на цены, которые там есть, и на фирмы, которые участвуют. Объясню почему. Ну, первое по фирмам. Ну, когда антимонопольный комитет штрафует две фирмы, которые разыгрывают тендер в чугую, в одной собственник человека, во второй он директор, они разыгрывают цену на конкурсных торгах, это смешно. Это увидит уже любой 11-классник. Я 11-классник, учу, как работать с этими системами. То есть видели, я не хотел бы, чтобы Чугуев постоянно фигурировал в новостях. Второй момент, это что касается цен.
нас очередной раз определенные фирмы фигурируют по ценам. Мы всячески не хотим через Прозоро работать, вопросов нету. Я понимаю, что закон дает вилку, так давайте обращать внимание на цену и как делается. Мы живем в маленьком городе, на самом деле знаем, что как делается, через какие фирмы проходят. У меня просьба, давайте экономить бюджет все-таки, не такой он уже большой, чтобы проводили у нас так фирмы безбожно по таким расценкам. Но их из таких расценков, они в 1,5-2 раза завышены. Можно сравнивать с обыкновенной сметой. Если кому надо помогать работать с фирмами, с гарантийным ремонтом, заставлять их делать, приходите, я помогу. Написать заявление, все остальное сделать. Давайте их приучать к порядку. Сделали работу чужую, сделали некачественно, будьте добры, приехали, переделали. У нас до сих пор почему-то фирма «Эпарт», которая на «Дружбе» делала, как-то так в небытие ушло, это дело потерялось. Потом Следственное управление области открыло. Давайте как бы по гарантийному ремонту поработаем так, чтобы мы не переделывали за свои фирмы, за подрядчиками. Да. Со своей стороны помощь могу обеспечить, как их ставить на место. У меня все. Я знаю, что законодательство следующего года переходит на новую систему «Прозора». Там тендерные закупки, все это... Я на прошлой сессии поднимал вопросы о площадке спортивной, да, футбольной. Ко мне люди смотрят нас, написали письмо, я прошу протокольное доручение, подписали, просят. Действительно, с Виктором Виталием Александровичем мы смотрели, место есть под футбольную площадку. Оксана, возьмите, пожалуйста, заявление жителей моих, пожалуйста. Дружба, да. Есть еще у кого-то? Вопросы, объявления. Тогда на этом считаю сессию закрытым. Объявляйте все закрытым. Депутаты, пожалуйста, останьтесь. Еще буквально 2 минуты. Мы еще на своей памяти.